Вітаю вас, це «Після мовин» на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. Ми продовжуємо вас знайомити із новими обличчями в регіональній політиці. Сьогодні у нас в студії голова Житомирського обласного осередку політичної партії «Основа» Таміла Ткачук. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви знову з нами. Це ваш другий ефір, ми вас раді бачити. Востаннє ми бачились приблизно місяць тому, що змінилося в нашому партійному, вашому партійному осередку в нашій області за останній місяць. Так, у нас є гарна новина. Наша партійна обласна організація розбудовується. До нас вже створено в нашій організації 10 районних осередків. Насамперед це Житомирський район, Коростишівський район, Коростень, Брусилів, Черняхів і інші організації, які вже зараз мають створюватися районні. Того разу я стала це запитання, поставлю знову. Якщо говорити про Україну і нову політичну силу партію «Основа», як багато жінок в цій партії, як багато жінок очолюють регіональні осередки? Ну, на жаль, не дуже багато. Тільки в нас, наприклад, із районних організацій тільки буде 2 жінки очолювати районні осередки, а останні чоловіки. Ну, на жаль, менше жінок звертають увагу на політику. Мабуть, більше зайняті своїми домашніми клопотами. Добре, тут в області ви маєте можливість впливати на цей процес. Ви можете комунікувати з активними жінками, запрошувати політичну партію. Наскільки активні жінки тут у нас? Не дуже активні. Скажу так, хочеться, щоб більше було, але поки що на сьогоднішній день немає. Із тих 10 районних осередків скільки жінок очолює? Радомишльський район очолює і Брусилівський район, тільки жінки. Да. А в структурі? Ну, в структурі взагалі у нас із 20 районів, які зараз подали заявки на створення осередків, всі останні чоловіки. Ви можете пояснити це, чому так? Говорячи про рівність і рівні можливості, у нас ось весь час ми спостерігаємо такий дисбаланс в політиці. Хоча є у нас яскраві приклади і в Україні. Пояснити зсередини, як жінка, можете, чому так? Я досліджувала таке питання і прийшла до висновку, що саме жінки вважають, що це чоловіча справа політика. Угу. Більше приділяють увагу домашнім клопотам, дітям, вихованню дітей. І не приймають таку активну участь. Це тільки такі активні жінки, які активні і на роботі, і в суспільстві. То вони тільки звертаються до нас, щоб спробують себе в політичній сфері. На кого все це вище сказане переклали ви? Ви ж мама 3 синів, так само маєте домашні справи. Так, але я так організувала в себе вдома домашні справи, що я можу собі дозволити займатися політичними справами. Хатня робітниця не допомагає? Ні, в нас є няня, яка доглядає за самим меншим нашим сином, але в основному розподілені обов'язки і організовано так, що кожен за собою доглядає в сім'ї. Ми на порозі президентських виборів, вийшовши на вулицю, цей процес уже помітний. Ваша політична сила дуже активна в цьому ключі. Активна, причому вона зведена до візуалізації в образі одного вашого лідера Сергія Тарути. В основному, якщо їхати там напрямку Києва в іншій області, в'їжджати, скрізь нас зустрічає Сергій Тарута. Які завдання ставляться вам, регіональним лідерам? Над чим працюєте зараз? Завдання популяризація нашої партії «Основа». Її зараз ще дуже мало знають саме на місцевих осередках, в районних осередках, в селах. Ще мало відома ця партія. І тому зараз завдання саме перше – популяризація партії «Основа». Можливо, хтось вас в ефірі бачить вперше. Поясніть, чому ви обрали партію «Основа» для старту в політичній своїй кар'єрі? Я з 14-го року, взагалі, після президентських виборів, не цікавилась політикою. Розчарована була? Розчарована була. Тому що почнемо з того, що Майдан, наслідки Майдану не дуже мені сподобалися. Розраховували на те, що все-таки будуть зміни в політиці, прийдуть нові обличчя, прийшли старі обличчя, але привели з собою активістів Майдану і тих людей, які потрапили, можна сказати, випадково в політику. Чим і скористалися такі професійні політики. І от ми бачимо там на прикладі тих депутатів, які зараз у Верховній Раді, там Гаврилюка, який
ну, він навіть іноді не розуміє, за що він голосує. Я вважаю, що потрібно йти в Верховну Раду тим людям, які є спеціалісти, які є професіонали. Їх треба ростити. Вони не можуть прийти просто так, аби для кількості. Потрібно, щоб людина знала, що вона хоче зробити для країни. Тому... Ви точно знаєте? Я точно знаю. Мені дуже багато чого не подобається, що саме відбувається сьогодні. І тому деякі у мене є моменти, наприклад, саме в моїй програмі, яку я малюю собі там в своєму, як кажуть, розумінні, я хочу їх потім реалізувати. Основну ціль, основний меседж озвучте сьогодні. Чому ви в політиці і чому ви партія «Основа»? Саме, якщо, чому я в політиці, для моя мета саме створити соціальні блага для людини, яка працює. Створити для неї всі ті блага, щоб вона залишалася, і умови, щоб вона залишалася в країні, і вона могла бути своєю сім'єю і достойно заробляти. Оце моя мета. Чому саме «Основа»? Тому що ідеологія цієї партії мені сподобалася, і вона якби, ну, відповідає моїм внутрішнім критеріям. Ваш партійний лідер Сергій Тарута озвучив вам, партійцям, своє чітке бажання бути президентом чи ні? Ні, я сама запитувала Сергія Олексійовича Таруту, чи збирається він йти на президента, або хто із наших лідерів має висувати свою кандидатуру. Відповідь я отримала, що той, хто буде мати найбільші рейтинги, той і буде висувати свою кандидатуру на президентських виборах. Однозначно він не відповів, що він буде це. Крім молодого політика, ви ще й виборець. Людина, яка живе в цій країні, яка вирощує дітей тут, яка будує своє життя в Україні, і вам теж треба буде ставити галочку на виборчих дільницях, незалежно від ситуації там внутрішньопартійної. Багато говорять про необхідність об'єднання серед лідерів демократичних, так званих демократичних сил. Досі об'єднання цього не відбулося. Якщо станеться так, що ваш партійний бос, лідер, не піде в президенти або не вийде в другий тур, у вас є людина, лідер, за якого ви вже сьогодні знаєте точно, що будете голосувати чи ні? Ще поки не бачу. Не бачу я такого лідера, за якого б я б голосувала, ну, окрім свого лідера партійного, Сергія Тарути. Це, якщо будуть кандидати достойні, наприклад, не ті, які раніше подавали свої кандидатури, то, можливо, і так. Але поки що я не бачу. Чи обговорюється питання всередині партії об'єднання? Чи знаєте ви, з ким готовий об'єднувати Сергій Тарута? Взагалі говориться про об'єднання, але з ким ще поки тримається в секреті. Отак. Ніяко не вийшло в нас випадати таємницю. Тоді поговоримо про речі дуже важливі для нас усіх. Ми стоїмо на порозі осені, а значить нового опалювального сезону. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, в Україні серед країн Європи найвищий рівень витрат на оплату комунальних послуг відносно рівня доходів. Витрати українців на оплату ЖКГ наближаються до 40%, що в 1,6 рази вище від середньоєвропейського показника. І це при тому, що Україна посідає останнє місце серед європейських країн за рівнем середньої заробітної плати і пенсії. Саме зараз ведуться активні перемовини щодо отримання чергового траншу фінансової допомоги від МВФ. Але однією з ключових умов є підвищення вартості газу. Ваша політична сила в тому десятку основних пунктів програми стрімкого розвитку обіцяє знизити ціни на газ і електроенергію. А ви, як регіональний лідер, розумієте механізм, як це зробити? Розумію. Нам, ну, наскільки я програму цю розумію, і взагалі це не тільки наша політична сила обговорює. Всі обіцяють, але її вона має реалізуватись за рахунок чогось. Взагалі у нас дуже старі енергоносії, так скажемо. Її потрібно повністю цю систему модернізувати. Мережі маєте? Мережі, так. Угу. Повністю модернізувати. Раніше, коли була, можна так сказати, приватизація цих енергосистем, не ставилось питання
просто приватизували, і зараз... Ми зараз говоримо про газотранспортну систему чи електро? Електро. Візьмемо електросистему. То на сьогоднішній день системи настільки зношені, на 80% є вже показники, такі дослідження, що їх треба повністю міняти. За рахунок того, щоб, якщо поміняти ці енергосистеми, зниження буде і собівартість енергоносіїв буде знижена. І так само ж сюди включається закупівля вугілля для теплових електростанцій, які виробляють електроенергію. Це також є дуже великий, велика ціна, закладена саме завдяки цьому, що ми купуємо вугілля чуже. Ваша, ну, всі обіцяють зниження вартості, зниження тарифів, зокрема вартості газу. Ви обіцяєте там на 40%. Саме на 40%. За рахунок, дослідження проведено, за рахунок того, що взагалі Україна займає третє місце по запасах газу. Але чомусь ми не виробляємо свого газу, а купуємо імпортований газ. Імпортуємо газ. А чому? Тому що, щоб налагодити виробництво газу свого, потрібно біля 4-5 мільярдів гривень. Якщо ці кошти, які ми закупляємо, там, наприклад, там за кордоном, якщо залучити інвестиції і налагодити виробництво свого газу, то, звичайно, свій газ він буде дешевший, і тому і підраховано, що можна знизити на 40%. Я розумію, що це програмні засади, вони формуються партійним осередком в Києві, вам спускаються, але все одно, чи ставите ви уточнюючі запитання, чи є у нас інвестори, які готові нам дати такі кошти на розробку власних родовищ газових? Тому що про те саме говорить і прем'єр Гройсман, що справді ми маємо добувати більше свого, і тільки так ми зможемо знизити вартість. То чи є той інвестор, який готовий вкладати? Тим паче, що нинішня влада обіцяє, що розробляти родовища будуть українці. Що відомо вам? Інвестори є, і вони готові на сьогоднішній день вкласти гроші в саме виробництво нашого газу вітчизняного. Та сьогодні наявність війни в Україні, вона відлякує інвесторів. І жоден нормальний інвестор не вкладе кошти в країну, в якій відбуваються військові дії. Тому в першу чергу потрібно навести порядок саме в Україні і вийти з стану війни. Це цифра ваша внутрішня. Україна споживає вдвічі більше енергії на одиницю ВВП, ніж країни Африки. В 8 разів більше Євросоюзу і в 10 більше Японії. Нам є чого прагнути однозначно, але це потребує часу. Так, і саме головне ще є у цьому, що яка причина? Треба встановити облік саме лічильники, які будуть врахувати саме за спожиту енергію, за спожитий газ. І як за кордоном це робиться, що купується там певна кількість, але там дуже точні лічильники, і також це треба модернізувати саме лічильники споживачів основних. Все-таки це потребує також коштів. Також коштів, так само інвестиції можуть зайти, і інвесторів дуже багато є. Але я ж кажу, що повторюю, що в країну, де проходять військові дії, жоден інвестор не вкладе копійку. Добре, тепер з приводу кредитів. Ми в очікуванні чергового траншу. Так, по кредитах. Що можна сказати по кредитах? В нашій програмі стрімкого розвитку є там пункт, який, в якому ми гарантуємо, наша партія гарантує, що потрібно, що вона замінить кредити МВФ на інвестиції. Кредити МВФ, ну, наша влада сьогодні поставила більше ставку на кредити, ніж на інвестиції. Ну, ми знаємо, по якій причині. Кредити, по якій причині? По причині того, що це набагато легше, ніж зараз інвестувати в країну. Також все залежить від того, від коли закінчиться наша війна, а треба задоволити потреби і соціальної сторони, і взагалі. Тому залучаються кредити МВФ. Кредити МВФ нам диктують реформи, і ми бачимо вже результат цих реформ, і медичної, і соціальної реформи. Ці реформи спрямовані на те, щоб скоротити витрати бюджету за рахунок нас, людей.
звичайних людей скорочують оці витрати. Медична реформа, вона так не зрозуміла, яким чином вона має закінчитися, як вона взагалі проходить. Ми тільки бачимо, відчуваємо по собі, по своїх кишенях, що ми маємо зараз уже будемо лікуватися за рахунок своїх фінансів, а не за рахунок держави. Можливо, ну я розумію, що ви юрист, а в вашій команді є люди і фінансисти так само. Чи може Україна на сьогоднішній день обійтися без міжнародних коштів? От прямо сьогодні? Не може. Вона не може зараз обійтись без міжнародних коштів. Тому ми мусимо зараз позичати ці кошти для того, щоб утримувати і соціальну сферу, і також. Оці, на жаль, ці всі гроші, вони просто з'їдаються. Що має стати переламним моментом? Ну, от що вище ви говорите про ваша політична сила декларує, що замінить кредити на інвестиції, але наступне запитання, чи можемо відмовитись, не можемо. Що має стати переламним моментом? Що має бути сигналом для інвесторів зовнішніх? Окрім зупинки війни, чи це оцього достатньо? Насамперед треба зупинити війну і провести реформи в державі. Це роки. Це роки тако. Значить, ми мусимо визнати, і ви як представник конкретної політичної сили, що ми мусимо брати кредити далі. Правильно розумію? Кредити будуть братися до тих пір, поки не зміниться система в Україні. Ви про владу? Я про владу. Саме про владу. Влада, я ж кажу, робить акценти більше на позиції, чим на внутрішньому ринку для того, щоб активізувати внутрішній ринок. І розраховано це на те, щоб люди самі виживали, як могли. З приводу абонплати, цікава ваша думка. З 10 червня 2018 року набрав чинний закон України про житлово-комунальні послуги. Зокрема, запроваджується абонплата на всі види житлово-комунальних послуг. Ваша думка з цього приводу? Ну, це як тимчасово влада так придумала такий хитрий хід, щоб абонплата їм зараз перекривала той недолік, недостачу тих коштів, які потрібно, я ж кажу, тратити хоча б на ремонт тих ліній електропередач і газотранспортної системи. Тому і абонплату вводять для того, щоб компенсувати саме цю недостачу коштів. З приводу субсидій, дуже гаряче питання для українців, змінена умова, тепер кожні півроку люди мають особисто з'являтися, переоформляти, когось це принижує, але багато людей просто набираються терпіння і роблять все одно те, що змушені робити. Багато говорять про необхідність монетизації субсидій, досі цього не зроблено. Яка позиція вашої політичної сили в цьому ключі? Ну, особисто позиція партії нашої, взагалі субсидії мають зникнути взагалі з ринку. Але вони можуть зникнути тільки за рахунок підвищення доходів громадян. Влада зробила такий крок, віддала спочатку субсидії всім. І це було оголошено на всю Україну, що всі без виключення, без всяких там якби перепон будуть отримувати субсидії. Отримали. Потім влада зробила крок для того, щоб скоротити число споживачів саме субсидії і придумала там різні там виключення, що коли люди там отримують там в дарування там будинок чи купують будинок, значить у них вже доходи або машини там, наприклад, до 5 років. Це також уже субсидію не будуть отримувати всі ці сім'ї. Тобто вони вже зараховані до таких, що не повинні користуватись субсидіями. Я думаю, що субсидії взагалі скоро будуть отримувати тільки виключно дуже мала кількість людей. Тобто поступово від оцього хаосу перейшли до того, що люди, ви маєте зрозуміти, що ви самі маєте себе забезпечувати фінансово. Ви ж заробляєте достатньо. Аби закрити цю тему, все-таки одне уточнення по електроенергії. Повертаючись, якщо з газом зрозуміло, позиція вашої політичної сили – збільшити видобування власного. І таким чином собівартість зменшиться і вартість для населення. Так от, що стосується електроенергії, у нас електротранспортні всі мережі належать в приватних руках. Ваша позиція – повернути державі. От і всьому ця проблема йде.
А от цікава позиція от ваша, от лідера, людини, яка з бізнеса? Я вважаю, що повернути державі, ну, чесно, так відверто кажучи, повернути державі повністю не вдасться. Потрібно від держави якісь інвестиції, де держава буде мати якусь свою там долю у цих акціонерних товариствах. І саме я вважаю, що має ця доля бути витрачена на модернізацію енергосистем. І держава обов'язково має бути частка держави саме в цих енергосистемах. Альтернативу розвивати зелену енергію зараз? Зелений тариф, ви маєте на увазі, і сонячні електростанції. Я взагалі за. В Житомирі гарні приклади. Так, я, мабуть, якби в мене була можливість сьогодні інвестиції залучати, то перш, що б я зробила, я б залучала б саме інвестиції для сонячних електростанцій, щоб люди, більше людей могло користуватися цим. Це альтернативна енергія. Ну, все, про що ми говорили вище, зав'язано в Києві, залежить, на жаль, не від нас. Але кожен на своєму місці може робити, на відміну, те, що вміє. Ви хороший юрист. Ви хороший юрист, досвідчений. Ви мама трьох дітей і дуже активна людина. Маєте активну громадянську позицію. Ви є лідером громадської організації на захисті дитинства. Розкажіть про цю організацію. Знаю, що ви захищаєте найменших громадян держави. Так. Тих, яким не затишно в рідній сім'ї. Що це за сім'ї? В яких ситуаціях опиняються діти? І головне, яку допомогу можете надати їм ви? Так, діти для мене – це взагалі болюча тема. Так сталося, що я свої юридичні послуги надавала і безкоштовно одній сім'ї, і з неї все почалося, чому я і організувала, заснувала цю громадську організацію. Саме з тих причин, що я не могла просто з вулиці прийти і захищати цю дитину. Потрібно було створити саме громадську організацію. Такий був хлопчик Артур, якого ми захищали. Ну, скажімо, там не зовсім правильно повели себе активісти у тому випадку. Я не буду вже там на ньому зупинятися. Але чому я саме захищаю дітей? Дітей потрібно іноді захищати від самих його самих близьких людей, навіть і від батьків, на жаль. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли 90-ті роки були, і саме сьогодні я наблюдаю ту саму картину, спостерігаю цю саму картину, яка була в 90-ті роки. Ну, зрозуміло, тоді була незалежність України, все було, потрібно було налагоджувати. Дуже багато було сімей, які просто дітей викидали. Їх забирала держава, створювалися будинки-інтернати. Це було дуже, ну, трагічно на таке дивитися, тому що дуже багато було дітей-сиріт і позбавлених батьківських прав. Ну, начебто Україна вже і налагодила. Завдяки, я скажу вам, Ющенку, було дуже багато законопроєктів, якби зроблено для того, щоб покращити саме умови дітей. Сьогодні, 2018 рік, здавалось би, все було б хорошо. Якби соціально захищені діти. Але, на жаль, наші діти так само страждають від батьків. Соціально незахищені сім'ї, матеріальна сторона грає роль. Яку допомогу конкретно можете надати їм ви? Дітям ми надаємо насамперед юридичну допомогу і це соціальну. Перепрошую, мають звернутися вони, опікуни, хто? Як це відбувається? Які механізми? Навіть активісти, які звертаються до нас, по юридичну допомогу ми реагуємо і звертаємося до соціальних служб, щоб вони реагували. З приводу активістів? У нас є різні приклади. Є активісти, які нормальні, а є, звісно, активісти, які, ну, скажімо так, зловживають своїми правами активіста і волонтера. Лізуть туди, куди їм не треба лізти. То якщо взяти саме дитину, яка перебуває в сім'ї, скажімо, там, яка попала в таке тяжке становище, чи тимчасово, чи постійно, за дитиною цей повинен бути нагляд і за цією сім'єю. Дітей на сьогоднішній день б'ють, не доглядають так, як треба, не дають харчування того, що треба. І соціальні служби, вони не справляються з цим об'ємом роботи. Потрібно, щоб люди стали такими агентами для соціальних служб і повідомляли вчасно про такі випадки. Дитину потрібно ізолювати з такої сім'ї, де батьки зловживають алкоголем або наркотичними засобами. Тому що насамперед це загроза життю дитини.
Дякую. Мусимо завершити нашу сьогоднішню розмову, пані Таміло. Наостанок дуже попрошу вас звернутися до людей. Ви зараз шукаєте людей, кого запросити до себе в партію. І інша сторона медалі, кому і чим можете допомогти як громадський активіст і політик? Можливо, це ви поєднуєте? Хочу звернутися до людей, до насамперед до населення Житомирської області, щоб вони приймали активну участь у громадському житті, щоб нас, якщо це стосується, наприклад, дітей, щоб вони повідомляли вчасно соцслужби про випадки, не були байдужими, тому що дітей, діти – це не власність, їх треба захищати насамперед суспільством. А щодо політичної сфери, скажу так, вибір у кожного свій смак, але вважаю, що людям не можна сидіти, просто спостерігати, потрібно піднімати і йти в політику для того, щоб відстоювати свої права і інтереси. Дякую вам. Я вам дякую. Успіху вам. Це була Таміла Ткачук, голова Житомирського обласного осередку політичної партії «Основа». Спасибі, що ви сьогодні з нами. До наступної зустрічі на СК. До побачення.